Одеська область може не дорахуватися 85 карет швидкої, які були замовлені обласним центром екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. Компанія-постачальник через невиконання умов додаткової угоди щодо закупівлі медичного обладнання провела мітинг біля будівлі обладміністрації. Щоб вирушити в райони Одещини, нові форди мають бути укомплектовані ношами, мобільним аспіратором, дефібрилятором та іншим необхідним обладнанням. Але діалог з екстренкою не просуває. Подходит к сроку выдачи автомобиля согласно выигранного тендера, а на текущий момент заказчик не определился с медоборудованием. У нас было два варианта. Первый вариант – это согласно тендерной документации был перечень оборудования, потом мы его предложили к замене. И на текущий момент дополнительное соглашение подписано, но оно не обнародовано. Поэтому у нас нет полномочий закупать и устанавливать его на эти автомобили. Соответственно, у нас автомобили есть, готовы к выдаче, но без медицинского оборудования. Соответственно, мы не можем выполнить условия контракта. На виконання умов, які прописані у додатковій угоді, залишилось 4 дні.